Дорогі друзі, ми раді вітати вас! Музика, що вона несе людям, у чому її високе призначення? Музика – втілення всього самого найкращого у світі, твердження величезних цінностей культури. Мова музики – це мова нашої душі, нашого серця. Народжена з вічної живої природи, вона здатна дарувати радість спілкування людям різних національностей. Для неї не існує ніяких бар'єрів. Вона доступна усім, хто вірить в розум, добро, світ. Саме музика примушує повірити у високе призначення мистецтва. Саме вона спроможна побудувати віру в добро, відновити загублені відносини між людьми, наділити їх незламною духовною могутністю. Ще дитиною Моцарт підкорив.